Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. День діалогу з владою відбувається у Тернополі в Українському домі «Перемога». Захід організувала Асоціація міст України. У ньому беруть участь близько 400 учасників, зокрема, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, народні депутати, міністри, представники урядових структур та парламенту, голову громад, членів Асоціації міст України. Вони обговорюють реформи місцевого самоврядування, бюджетного забезпечення територіальних громад, законодавчого забезпечення житлово-комунального господарства та містобудування. Розпочався захід о 12-й годині. Самоврядування в Україні. Захід триватиме впродовж 2 днів. Сміттєзвалище, що у Малашівцях Зборівського району, передали Тернопільській міській раді. Сьогодні голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна підписав розпорядження про передачу території Малашівського сміттєзвалища Тернопільській міській раді для будівництва сміттєпереробного комплексу. Про це він повідомив під час дня діалогу з владою, який зараз відбувається в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Ми активно вели діалог з містом Тернополем. І доповідаю вам, що тут доручення прем'єр-міністра України, відповідно, підписане є розпорядження голови обласної державної адміністрації від 24 вересня 2018 року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради земельних ділянок на території Малашевецької сільської ради Зборівського району під будівництво сміттєпереробного комплексу для того, щоб ця проблематика не була, щоб сміття ніколи не було сміттям. Зазначу, Малашівське сміттєзвалище виникло у 1997 році у зв'язку з тим, що земельну ділянку під захоронення твердих побутових відходів надали у користування Тернопільській міській раді тільки на 10 років. Починаючи з 2007 року, воно стало несанкціонованим. У червні цього року виконавчий комітет Тернопільської міської ради прийняв рішення, яким заборонив вивозити на сміттєзвалище побутові відходи з 14 населених пунктів Тернопільського району. Для того, аби врегулювати проблему з вивезенням побутових відходів. Зараз наші кореспонденти намагаються взяти коментар щодо будівництва сміттєпереробного комплексу начальника житлокомунального господарства Тернополя Олега Соколовського. Ми будемо стежити за цією темою. Житель села Чернихів Зборівського району зливав молочні відходи на територію, що неподалік села Івашківці Збаразького району. Про це повідомив сьогодні керівник громадського об'єднання «Протидія корупції та моніторинг екології Скеля» Андрій Об'єщик. За його словами, це сталося вчора о 12:30. Також Андрій Об'єщик зазначив, що відходи молокопродуктів зливав водій вантажного автомобіля з цистерною «Ренаут Преміум 420». Як повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференс, на чоловіка склали 2 протоколи про адміністративні правопорушення за статтями 52 та 82. Едуард Ференс зазначив, порушника оштрафують на 1360 гривень за забруднення сільськогосподарських земель та неправильне поводження із відходами. Відсьогодні здійснюють збір необхідних речей для підопічних хоспісу у селі Плотича Тернопільського району. Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку у Тернопільському благодійному фонді «Карітас» організовують допомогу літнім одиноким людям, які прикуті до ліжка або не можуть доглянути за собою, повідомив директор Тернопільського благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук. Необхідні речі можна принести за адресою місто Тернопіль, вулиця Замонастирська, 1, з 9 до 17 години. 1 жовтня пакунки відвезуть підопічним хоспісу у селі Плотича Тернопільського району. Зазначу, проект фонду «Домашня опіка» діє у Тернополі майже 20 років.
У Тернополі завершили ремонт вулиці В'ячеслава Чорновола, яка сполучає залізничний вокзал та театральний майдан. Відновили односторонній рух транспорту. Заступник начальника управління ЖКГ Тернопільської міської ради Андрій Дроздовський розповів, що з міського бюджету на цей проект виділили 5 мільйонів гривень. Але на даний час головний підрядник «Інвестбуд» акту виконаних робіт ще не надав. Тому наразі не підрахували вартості цього капітального ремонту. Згідно з проектом, на вулиці Чорновола реконструювали проїзну частину, розширювали тротуар, змінили зелене насадження. На цих кадрах ви бачите велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз з декоративними барбарисами. Тут встановили 7 лавок та 6 сміттєвих урн. Під час проведення капітального ремонту одну полосу фактично проїзної частини забрали. На даний час вулиця буде, скажімо, з мінімальним проїздом транспорту. Це буде просто транзитний, без зупинок. Практично можна буде проїзд такий залишили. І зробили таку пішохідну прогулянкову зону на основній частині вулиці. Це є сучасні елементи благоустрою, сучасна, скажімо, така паркова мебель, можна сказати, так назвати. Меблі паркові, які, скажімо, раніше в Тернополі таких зразків не було. Також влаштовано нове, зовсім сучасне світлодіодне освітлення. Влаштовано практично 117 обмежувальних стовпчиків з двох сторін проїзної частини для безпеки, значить, і унеможливлення виїзду транспорту, паркування, скажімо, транспорту на вулицях. Це було раніше. Замість старих, що я казав, 11 лип, які були аварійні, які, скажімо, руйнували проїзну частину, які руйнували тротуари своїм корінням, висаджено сучасного типу 25 червонокисних кленів. Значить, коріння цих дерев, вони є дуже красиві, вони будуть відповідати тій бруківці, сучасні нові бруківці. Практично в Тернополі такої бруківки також ніде ні на одній вулиці, ні в дворі не виставлялися, бо це вперше підрядною організацією така бруківка виготовлена і там застосована на цій вулиці. Значить, ці коріння, вони по своїй, скажімо, природній здатності, вони не руйнують, тобто ростуть вглиб. Зазначу, від початку липня на вулиці Чорновола тривали роботи з благоустрою території. Повністю замінили водопровід і відремонтували каналізаційну систему. Під час реконструкції там провели демонтаж більше 20 самовільно влаштованих вивісок та дашків, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради Андрій Дроздовський. Тернопільська команда перемогла у змішаній естафеті на чемпіонаті України з літнього біатлону, який відбувається у Чернігові. Загалом участь у змаганнях беруть 130 спортсменів, як дорослих, так і юніорів. Паралельно проходить гонка чемпіонів. В ній змагаються діючі члени національної збірної і біатлоністи, які завершили свою спортивну кар'єру, повідомив старший тренер тернопільської ЮСШ з біатлону Назарій Бурик. Перший день – то чемпіонат України серед дорослих. Перший день – змішані естафети. Наша команда виграла в складі Чва Марія, Меркушина Анастасія, Друж Віталій і підручний Дмитро. 23 числа – спринтерська гонка. Меркушина Анастасія зайняла третє місце. І все, ще в нас гонка переслідування і масовий старт. І все, в нас спринтерські гонці серед чоловіків, Труж Віталій четверте місце і бригадир Руслан одинадцяте місце. Зазначу, 22 вересня на лижній базі у Чернігові стартував чемпіонат України з літнього біатлону. Участь у ньому беруть команди з Чернігівської, Сумської, Харківської, Львівської, Тернопільської та Київської областей. Загалом 130 спортсменів. Чемпіонат України з літнього біатлону триватиме до 26 вересня. В середу пройде масовий старт крос зі стрільбою. І на цю пору у мене все. Більше новин я розповім о 19-й годині. Не пропустіть.